Це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру Vox Україна, де ми говоримо зі змінотворцями, які знають, як відновити та посилити Україну після перемоги. Бо відновлення країни – це справа кожного з нас. Ми продовжуємо говорити про цифровізацію. Мене звати Юлія Мінчева. Я з Воксу, як ви вже знаєте, оскільки ви вже слухаєте чергову серію нашого подкасту. І сьогодні ми будемо говорити про відкриті дані з Надією Бабинською, яка є дуже класною експерткою і навіть засновницею спільноти з відкритих даних з питань. І ми, напевно, з цього і почнемо. Розкажи, що таке відкриті дані насправді? Це умовно все, що ми бачимо, чи чому воно має таку назву і що вміщується назва в себе взагалі? Така досить підступна назва «Відкриті дані», тому що для багатьох людей, які там не в тематиці, для них от я заходжу на сайт, наприклад, міністерства якогось чи відомства, я бачу там щось, і для мене це вже відкриті дані. Так само і для чиновників багатьох це. І, відповідно, потім нам складно пояснити, що це не зовсім так, або це зовсім не так. Адже в нас є публічна інформація, це те, що там всі там суб'єкти владних повноважень, мерії, міністерства, там, управління таке мають оприлюднювати, але воно може бути оприлюднене по-різному. Там, наприклад, ви можете побачити скан-копію чогось, ви можете побачити, не знаю, очима своїми побачити щось на сайті, чи на папері, чи там і таке інше. А відкриті дані, публічна інформація у формі відкритих даних – це коли може це побачити і зрозуміти програма. Так? Тобто те, що ви як людина бачите, машина, ну, ми її так називаємо машиночитний формат, так, відкриті дані, це про машиночитний формат, машина не може побачити і зрозуміти. І коли ми говоримо про відкриті дані, і особливо про відкриті дані державні, урядові, то це тоді, коли ось цю всю інформацію може зрозуміти опрацювати машина, програмне забезпечення якесь. Найпростіше – це таблиця, Excel. Excel-таблиця. Ну, напевно, більшість вже знає, і дехто вже навіть і вчився в школі, і вчилися працювати з Excel-таблицею. І ви знаєте, що якщо ви в Excel скопіюєте картинку, чи в картинці буде дуже багато цифр, ви з нею нічого не зробите. Що вам треба робити? Вам треба з цієї картинки все переносити, циферки, всі там назви, все переносити у таблицю, і тоді воно запрацює. Так от, відкриті дані – це про те, що в нас є там публічна інформація у такому форматі, який можна опрацювати автоматично якимось засобом електронним, та, якимось програмним забезпеченням, без участі людини. Тобто, якщо ми кажемо про відкриті дані, це про цифровізацію, це про створення цифрових інструментів різноманітних, це про полегшення роботи як розпорядникам, тобто як уряду, так і громадянам. Тобто мені, щоб проаналізувати, не знаю, там збитки, які нанесли нам під час війни, не потрібно там сидіти ручками, переводити все там з папірчиків. А я заходжу на там портал відкритих даних або на сайт Мінвідновлення, і я собі вивантажую ці всі дані, або навіть і не треба це робити, коли у нас є можливість зайти, ну там, ти буду дуже образно говорити, постукатися до бази даних і сказати, а дай мені, будь ласка, там дані про там шкоди, яка була заподіяна з 1 вересня по 1 жовтня 2022 року, там, і там, наприклад, будівлі там, або об'єкти соціального там, соцкульту. І от вам система видає, там база даних віддає ці дані. Це про полегшення. І полегшення того, що розпорядник не зобов'язаний, перше, він буде економити свій час на тому, щоб писати відповіді на запити і таке інше, коли він все оприлюднює. Бо відкриті дані – це також про те, що ця публічна інформація, вона повинна не тільки надаватися на запит, так, коли ви запитуєте це як громадянин, але й оприлюднюватися. Оприлюднюватися де? На своїх сайтах і на єдиному державному веб-порталі відкритих даних. А до війни, за твоїми оцінками, оця відкритість була там, ну, якщо можна сказати, відсотках, як багато дійсно даних були в такому форматі, з яким можна було працювати? Бо ми в Воксі постійно працюємо з даними, там всі наші статті, які ви бачите на сайті, і вони навіть оприлюднюєте дані, які та, і ми цим дуже пишаємось. У нас, якщо немає внизу, ну, якщо це наші створені дані, то ми завжди оприлюднюємо датасети і намагаємось просити інших авторів теж оприлюднювати датасети, бо умовно це є найкраща гарантія
того, що ви знаєте, що ви говорите, коли всі ваші висновки можуть бути репліковані, їх можуть там пройтися, повторити, а не, ну і насправді ви навіть зараз бачите з останніх дискусій про податкову реформу, особливо в Фейсбуці, де основна маса експертів, таких дійсно фахових, були претензії не лише наскільки до змісту, бо зміст може бути умовно будь-яким, якщо він опирається на якісь розрахунки, як до того, що покажіть таблички. А показували не таблички, а якраз те, про що ти говориш. Показували там умовно вже слайд фінальної презентації, де там написано, що от ми порахували 10%, а що і як порахували, не ясно. І це, звісно, вже не викликає там довіри базово, навіть якщо за цими цифрами і були ці розрахунки. То за твоїми оцінками, цей довгий шлях, ну не знаю наскільки довгий, скільки там, 10 років, ну напевно, після революції почався такий активний рух за відкриті дані, і багато спінат почало з'являтися, які почали це там якось пушити. Скільки було в нас в такому відсотковому значенні даних, з якими можна було працювати? Ну, взагалі, це дуже складно сказати, тому що досі ми не знаємо, а які... який інформаційний ресурс у нас є, так? Якщо, ну, що говорити про що таке 100% нам треба... умовно, так, ми не можемо сказати, що таке 100%, і я скажу, що я працювала і з місцевими радами, і з там, і з парламентом, і з міністерствами. Вони теж не знають. Навіть візьмемо окреме міністерство, вони не знають, яка насправді інформація в них є. Я не кажу про те, що там має збиратися відповідності до нормативки, які там статистичні форми здаються, чи які звіти фінансові. А ми говоримо про загалом життєдіяльність якогось органу. Так? Тому що з досвіду, коли ми проводимо аудит даних в якісь там в якогось розпорядника і заглядаємо, вибачте на слові, в комп'ютер до якогось фахівця чи фахівчині, ми бачимо там такі круті дані і питаємо, а як, чого? Як, чого? Ну, типу, я для себе. Але ж це шикарні дані, які можна використовувати не тільки для себе. Те, що ти сказала, Юлю, а ми хочемо зрозуміти, а чому ви так будуєте політику? Поясніть нам. І ми хочемо зрозуміти не на основі одного слайду. Ми хочемо самі прогнати ці дані через наше програмне забезпечення, використати, можливо, інші моделі, і ми побачимо, може, ми щось вам порадимо. Але ми просто хочемо вас зрозуміти. І, може, хочемо вам підказати. Може, хочемо щось змінити. А може, хочемо щось створити альтернативне. І, відповідно, немає цього розуміння, по-перше, що це не твоя інформація, це не твоя власність, це все наше. Давайте нам вирішувати, що потрібно, що ні, оприлюднювати. І тому, так, складно сказати, що таке 100%. Можемо казати про прогрес, про процес до 24 лютого 2022 року. І ми можемо сказати, що починаючи там з 13-го, ще в 13-му, в 14-му році почалися якісь там рухи в цьому напрямку. В світі воно почалося раніше, там ще в кінці 2000-х, а в нас так з 2013-14-го і вже після Революції Гідності, яка каталізувала багато процесів, в тому числі щодо відкритості. Питання відкритих даних вже було закріплено в законодавстві, було створено портал відкритих даних, почали говорити про те, що а давайте також і реєстри робити відкритими і оприлюднювати дані реєстрів на порталі відкритих даних. І ну, те, що ми бачимо і згідно рейтингів різноманітних, таких як Global Data Barometer, раніше він був Open Data Barometer, чи рейтинг European Maturity Report, який теж визначає, наскільки зрілою є екосистема відкритих даних, то ми бачимо, що дійсно Україна розвивалася, були там відкриті дані, яких, наприклад, в світі навіть не дуже там якісних так, знайдеш. Одразу... Так. Ну, наприклад, це те, що там наша спільнота, наприклад, багато боролася, це про фінзвітність компаній. Так? Ми багато років до цього йшли, і ну, про якість ми вже мовчимо, але про те, що частина фінзвітності була оприлюднена до, там, дай Боже пам'яті, в 21-му році, це вже великий прорив, великий крок. Про якість теж даних можна багато говорити, але те, що був оприлюднений єдиний реєстр фізичних і юридичних осіб, багато даних, ми про податкову згадували, багато даних податкових. У нас був, ну, теж питання, до кожного набору я ще можу по 2 години розповідати, які там є проблеми, але в нас була можливість аналізувати судовий реєстр, так? Тому що судовий реєстр оприлюднювався там за роки, і можна було порівняння робити. На жаль, наразі є проблеми з тим, що ну, і вони були, так, з тим, що тексти не оприлюднюються, там з текстами треба ще працювати. Ну і
дуже багато різноманітних даних є, і реєстр декларації, я взагалі мовчу, це була бомба така, ну, та бомба в хорошому розумінні цього слова. Та, ну, на жаль, зараз закрите, але просто, ну, це дуже, ну, просто порівняти з іншими країнами, та, це дуже крутий крок. І Україна така, ну, знаєте, там 0,00 і там 50%. Ну, тобто, це дуже круті стрибки були. Хотілося завжди більше, хотілося, щоб всі все відкривали, всі важливі дані про ліси, про наукові інституції, академії, щоб вони теж відкривали всі свої напрацювання, щоб можна було ці всі дані конвертувати в користь для держави, для громадян. На жаль, це не відбувається так легко. Чому? Тому що в нас є радянський спадок, у нас є корупція, а корупція будується де? Там, де є монополія на інформацію, там, де є закритість, де є можливість маніпулювати інформацією, продавати її. У нас є чорний ринок відкритий, чорний ринок даних, та, де продається багато чого. Ну і скажу так ще, що всі важливі, такі дуже важливі набори даних, вони не даються так просто. Та, за це треба боротися. І кажуть, права не дають, їх виборюють. Та, і, ну, власне, зараз ми під таким дуже екзистенційним питанням стоїмо, тому що дуже відкотилися з 24 лютого. Так, якраз до наступного питання. От. Але казати, якщо казати про відсотки, то дуже був хороший старт. Здавалося б, що можна ще більше і ще, і вимог більше. Чим більше розвивається екосистема, тим більше вимог, тим більше питань і до якості даних, і до їхньої повноти, і до їхнього використання. І, ну, тобто створюються сервіси різноманітні, сервіс – це вже бізнес, так, який потребує, ну, для нього, як, ну, для, наприклад, перевізника, дуже важливий бензин. Так? От перекрити всі бензоколонки, ну, стане бізнес. Так? І так само тут бізнес, який побудований, який в своїй моделі має основу відкриті дані, він просто зупиняється. А окрім того, цей, ну, наприклад, на цьому бізнесі ще закладена соціальна складова, яка дає можливість там аналітику робити для громадського сектору, антикорупційних ініціатив чи журналістики. І це, ну, має такі дуже багатосторонні ефекти і вплив. І тому, ну, на мою думку, початок був крутий. Звичайно, було дуже багато питань до того, що, ну, тобто, це процес. Це робочі, так. Були бажання там не оприлюднювати, закривати, ми в суди ходили і ходимо. Ну, тобто, такі речі, але, ну, тобто, це процес, завжди хочеться більше. В Міністерстві цифрової трансформації там є група, яка займається відкритими даними, тобто, ми знаємо, до кого звертатися, хто винен, так. Але, ну, це треба постійно тримати на контролі. Це так само, як дивіться, тут сталася війна, да. І з одного боку все там спочатку заклякло, далі почало відновлюватись, дані закрили, їх всі закрили? Так, да, все закрили. Все закрили. Пройшов рік, ми пройшли такий цикл, коли з'ясували, що в цілому держава функціонує, і знову постала проблема там того, що ми тепер не бачимо, як вона функціонує, тому що все закрито. Але аргумент, чому умовно не відкривають, називається там дуже простий, як на будь-які аргументи, точніше, на будь-які питання в Україні, це тепер довго буде відповідь, ну, війна. Але які дані, на твою думку, ну, точніше так, який є критерій того, що дані можуть бути закриті? Бо з іншого боку, вони там десь вже є, десь продані, думати, що там росіяни нічого не знають, все дізнаються там умовно з наших сайтів, ну, це там марна справа, і тому де оцей критерій, де можна там щось закривати, бо дійсно війна, і це питання безпеки, все нормально, а де є просто таке бажання, ну, досить природнє, закритися, поки можна закритися. Ну, я так хочу сказати, що закриваються завжди, коли тільки є якась шпаринка, закривається там шлях до відкритих даних, він проходив паралельно з війною, так? 14-й рік. Ну, тобто, він почався війна, з війною, насправді, та, війна від нас нікуди не йшла, ризики нікуди не йшли, і законодавство ставить перед розпорядником, тобто тим, хто відповідає за дані, ставить обов'язок провести так званий трискладовий тест, що оприлюднювати. У мене є набір даних про, не знаю, місце знаходження військових частин.
Наприклад, зараз ми фантазуємо. Я, як розпорядник, я зобов'язаний, згідно закону, про доступ до публічної інформації провести трискладовий тест. Це значить, що я повинна подивитися на цей набір і зрозуміти, а чи є тут захищений інтерес. От, наприклад, загроза територіальній цілісності чи національній безпеці, ось те, що ми говоримо, війна. Окей, напевно, тут щось таке є, так, що, ну, тобто цей набір, можливо, а ну, не набір, а там якісь конкретні поля, атрибути несуть якусь загрозу. Потім я повинна зрозуміти, чи є суспільний інтерес тут, так, чи є суспільний інтерес, ну, напевно, є. А потім третій крок, я повинна врахувати, чи переважає суспільний інтерес над захищеним інтересом. І якщо суспільний інтерес переважає, а ми розуміємо, що тут в цьому випадку, скоріш за все, захищений інтерес переважає, то я тоді ці дані обґрунтовано не оприлюдню і пояснюю людям, дивіться, ось оприлюднення даних про там локацію військових частин там чи пересування військ, воно несе такі до загрози, ми це не оприлюднюємо. І повертаємося до оборони в ситуацію з закупівлями харчів. Всі бачили, чули, слідкували за цими скандалами. Що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що якщо ми проведемо цей трискладовий тест зараз щодо харчування військових, ми бачимо, що суспільний інтерес вже переважає, дуже переважає оцей захищений інтерес. Так, чому там захищений інтерес? Тому що знаючи, скільки там закуповується їжі, можна вирахувати кількість особового складу там і таке інше, і ну і ці транспортні маршрути можна. Ну тобто, тут є якісь свої ризики. Але ми бачимо, що ну камон, все закривати не можна. Давайте, хоча б потрішечки там, відкривати там, якісь ціни, дані. Наприклад, там. Можна казати, але це скільки стосується кожного, тому мене дуже дивує ось таке, ну, у нас є принцип відкритість за замовчуванням, в принципі, це законодавство України про публічну інформацію, він містить в собі принцип відкритості за замовчуванням, презумпція відкритості так званої. А в нас зараз презумпція закритості. Ми, як спільнота, маємо доказувати, що якісь дані мають бути відкриті. Це не наша справа. Ви поясніть нам, чому вони закриті, і тоді ми будемо вже, ну, давайте сядемо за стіл, обговоримо і будемо бачити. Можливо, ви праві, але поясніть, чому, наприклад, дані про бомбосховище в Дніпрі мають бути закриті. Я, наприклад, цього не розумію. До моменту закінчення воєнного стану. А мені навіщо потім? Та, ну, тобто, або, наприклад, закритий геоінформаційна система, там, наприклад, Луцької міської ради. Навіщо? Що, ну, тобто, поясніть логіку, та, що, чому ви це закриваєте. А про дані, там, наприклад, енергетики чи екологічні дані, я взагалі мовчу. Україна дуже сильно страждає в цьому в контексті екологічному, і в той же час екологічні дані, ну, щоб отримати якісь екологічні дані, це треба витратити дуже багато ресурсів, дуже багато сил, і теж ті самі суди, ті самі, ну, витрачається дуже багато енергії, яку можна спрямувати на використання цих даних, на допомогу державі в тому, щоб давайте зробимо щось хороше, давайте зробимо щось якісне. І відповідно тут у мене, коли мене часто питають, типу, а що відкривати? А я кажу, все. А що не можна, поясніть, чому не можна. От у вас є там, наприклад, Міністерство відновлення, так? Давайте подивимося, які у вас дані є. Чи нам треба імена тих, хто постраждав, там, в кого майно постраждало? Напевно, ні. Але чи нам треба розуміння того, що постраждало, як, які, ну, які обсяги, там, ну, тобто, якісь такі кількісні, якісні характеристики, напевно, так. А як ми будемо відбудовувати країну, якщо ми не знаємо, що в нас постраждало і як це відбудовувати? А от зараз якраз до відновлення. У нас такий через те, що війна довго, і ми не розуміємо, коли там буде перемога, але процеси відновлення, вони якось почалися умовно, ну, якщо не на наступний день війни, але там не процес, а розмова про те, що будемо відновлювати, ну, напевно, десь на другий-третій місяць вже активно почалися, і це добре, і правильно, і основний меседж, чому от зараз готуємося, щоб там після перемоги на наступний день вже робити. Але виходить так, що нам треба дані для того, щоб щось вирішити, дані закриті, дані відкриються, коли умовно вже все має бути вирішено, і вже має бути там велике будівництво
відповідно до тих же заяв політиків, але на основі яких вони їх там тримають в себе. Як зараз ти бачиш, ця колізія має там вирішитись, умовно, цього року? Держава відкриється, суспільство тисне, держава не відкривається, суспільство якимось чином заходить в державу, умовно, через якісь консультантські проекти, чи там те саме, наприклад, що ми зараз бачимо і про що там розповідав в останньому, передостанньому випуску подкасту Максим Нефьодов, про те, що там працюють над створенням певної системи моніторингу всієї відбудови на рівні держави. Тобто воно класно звучить. Ми дуже зичимо, щоб вона вийшла в такій спроможній ітерації майже одразу, але це дуже складна історія. І буде там хтось долучений до неї, хтось недолучений. А чи є тут єдиний варіант, як це треба робити, чи умовно вже там подивимось, як вийде завжди? Ну, от сьогодні почула таку фразу, що зараз такий час, що не потрібно філософствувати про відбудову. Ну, мені здається, що це якраз час, що потрібно не тільки філософські питання відбудови розглядати, але досить практичні, так, як ми будемо відбудовувати, звідки гроші брати на відбудову. А без даних цього робити неможливо. На жаль, значна частина активного громадянського суспільства, вона або на фронті, або ну, на відсотків 50-70 сконцентрована на допомозі фронту. І оце перерозподіл ресурсів, воно робить оце поле для громадського активізму в сфері відкритих даних, відкритості досить таким ну, нестабільним та і вущим. І відповідно в мене навіть деякі політики казали, що ось буде сильний громадський тиск, ми тоді щось будемо робити. Бо я там і про парламентські комітети якісь думала якось цю тему штовхати. Але громадський тиск, ну, тобто, розуміємо, він що... Він вже тисне і на фронт, умовно. Да, ну, на фронті, да, там він тисне. Але розуміємо, що зараз і в населення дуже складно пояснити, що от відкритість – це важливо для вас ну, зараз. Так само, як вона буде важлива там після перемоги. І, тобто, це така дуже складна, чутлива тема, так, коли ми говоримо про відкритість, давайте відкривати дані і таке інше. І це дуже ну, складно воно йде. А друге, це та ситуація, про яку ти кажеш, коли є якась там експертне середовище, яке допомагає ось ці всі питання вирішувати, і, скоріш за все, воно буде десь в цьому напрямку рухатися. І те, що ми зараз бачимо, що крочок за крочком починають якісь там важливі набори відкриватися. Зокрема, мені здається, що вчора нарешті відкрили доступ до єдиної системи електронної будівництва. Тобто це, окей, там частину даних почистили, тому що там координати і таке інше, можливо, там є обґрунтування, що до яких, ну, я вважаю, що не до всіх, але вже хоч щось та, зробили. Потім також нещодавно було оприлюднено теж частково фінансову звітність підприємств за 2022 рік. І це теж надзвичайно важливо, що ми побачили якусь динаміку. Тобто потрошечки, можливо, будемо рухатися в якомусь напрямку зрозумілому, дай Боже. Зокрема, Міністерство цифрової трансформації проводив консультації з громадянським суспільством, з урядом, з експертним середовищем, як нам рухатися далі, розробляти дорожню карту. Ну, і моя позиція була якраз про що я говорю, давайте робити трискладовий тест, давайте кожному розпоряднику завдання, подивитися, а які в нас дані є, по ним зробити трискладовий тест, якщо не проходить, та, давайте оприлюднювати, якщо у нас дійсно є захищений інтерес, поясніть нам, будь ласка, мені цікаво почитати, чому, наприклад, не можна оприлюднювати реєстр рослин, так? Ну, тобто, є реєстр рослин? Ну, там, може, я неправильно, так, ну, якось воно там є. Ну, це про... Лісів? Ні. Тут, про ліси сказали, що не можна, тому це що... Це якийсь чорний ринок з тими лісами. Так, от, тому що це чорний ринок, можуть... тому не можна. Вони це пояснюють тим, що якщо прорубки, про вирубку лісів, пояснюють, що ці талони ми не будемо оприлюднювати, дані про вирубки, тому що буде зрозуміло, де там ці бліндажі. Ну, тобто, якісь такі... А, вони такі, вже знайшли причину, яка та, з війною пов'язана. Так, тобто, зараз війна дуже круте виправдання, і це в деяких
деяких людей працює, виправдання закрити все, що можна. І закрити на 10 замками, щоб і не відкрити і через 10 років. І це дуже лякає, тому що шлях до відкриття був дуже довгий. І коли ми відкатуємося назад, пояснювати і проходити ці кола пекла знову, це надзвичайно виснажливо. Як я вже казала, громадський сектор переключений зараз частково. І відповідно, ну, може утворитися такий вакуум. Такий. І це насправді так трошки мене особисто лякає. Але в будь-якому випадку я дуже оптимістична людина, тому я в Києві, та, нікуди не виїжджала. Я прошу все всіх відкрити. І отримую багато негативу в свою сторону, в тому числі про те, що там ви взагалі не думаєте, війна йде, а ви про відкриті дані. Так, я про відкриті дані, тому що йде війна. І окрім того, якщо вони вже були відкриті, вибачте, будь ласка, ну вже всі все мають. Мало того, ну я ж працювала з урядом, я знаю, яке програмне забезпечення є. І були випадки, що вже коли після 2014 року було програмне забезпечення з Російської Федерації. І то таке програмне забезпечення, яке стосується комунікацій внутрішніх. Ну, тобто, це навіть не треба нічого оприлюднювати, в них... От вже є. У них вже є. Раніше, ніж воно там з'явилося у вас. І одне з найпоширеніших програмних забезпечень в Україні, яке там діяло ще за часів Януковича, що стосується комунікації, оцих таких найважливіших, які несуть дійсно загрозу. Воно все в них є вже давним-давно. Чого? Ну і наступне питання, кажу, будь ласка, надайте якісь факти, якісь справи про те, що відкриті дані нанесли реальну шкоду. Тому що ми розуміємо, що коли росіяни, я буду називати їх росіяни заходять в наші міста, в наші селища, вони отримують фізичні документи, папери. І там в паперах все написано. На жаль, дуже багато паперів, бо якби було все в електронному вигляді, то можна було би, прибрати. Якби уряд готувався, було би план А, Б, С, там А, Б, В, і можна було все закрити. І окей, там вже питання, якби вони це доставали, але вони отримували все папери. Вони заходили в Раду там і все отримували, все як на долонці. Ось, тобто, ну, немає в мене пояснення цієї такої логіки закрити все. Мало того, в нас ще досі діє постанова, яка розширює максимальну дискрецію влади, що хочу, то закриваю, бо війна. На жаль, кажу, ресурсів громадського сектору у кожного контролювати, за руку ловити немає. Тому вас має також лякати оця схильність держави все закривати зараз, не лише нас надію, і тому вимагайте. Насправді зараз десь держава досить відкрита, тому якщо ви будете їй писати раз на день в Фейсбуці відкрити дані, і так будуть робити тисячі і тисячі, то це буде ще таким пасивним, але активним водночас громадським тиском. Ми будемо завершувати, ми завершуємо цією розмовою наш цикл про цифровізацію в подкасті «Відбудова», де ми говоримо про те, які реформи і процеси важливі нам для повоєнного відновлення України. Ми цей подкаст робимо за підтримки National Endowment for Democracy. Мене звати Юлія Мінчева з Воксу. З нами була Надія Бабинська, експертка з відкритих даних. Слухайте нас, рекомендуйте друзям і готуйтесь до наступного циклу. Наша наступна тема – це судова реформа. Не менш важлива і не менш болюча, ніж те, про що ми говорили в серії про цифровізацію. До зустрічі!